Остру 923 роки. З цієї нагоди, а також до Дня прапора та Дня Незалежності у місті влаштували масштабне святкування, на яке прийшли мешканці громади. Хоч якесь розлічення для людей. А часто у вас таке от відбувається? Часто роблять? До карантину, так? Да? До ковіду. А після карантину вже рідше стало. Це перший концерт. У кожного по-різному. І відволікає, і хочеться після всяких локдаунів, наверное, хочеться якось свято. Мені кажется, треба, щоб людей трохи відвести від цієї житті. Праздники такі бувають, ну, як по всій Україні празднують, так і у нас празднують. Усі присутні змогли насолодитися українськими піснями і танцями, які підготували місцеві виконавці та колективи. Серед артистів як дорослі, так і діти. У нас є такий колектив «Танцювальний шарм». Керівник один, але декілька груп. Є від маленьких, там майже від 5 років ходять, ну і більше. Готуються завжди, вони круглий рік готуються, але перед святом, звичайно, всі ходили на репетиції, як годиться виступати. Їм подобається, їздять на конкурси, також виступають. Якщо свято в місті який-небудь, то завжди задіяний наш будинок творчості. Святковий настрій мешканцям Остра дарували артисти Чернігівського обласного муздрамтеатру імені Шевченка. Україна, ти сядаючи. На святкування запросили народного депутата України Бориса Приходька. Зранку був в Десні, в учбовому центрі, як би вітав військових, а на вечір приїхали до міста Остер, в Остерську громаду, для того, щоб з людьми поряд відсвяткувати. Мене тут всі знають, як би. Вони мене люблять, я їх люблю. Я буду допомагати в проведенні свят, власне кажучи, і спілкуватися з людьми. Бо якраз на таких святах збирається найбільше людей, і з ними можна поспілкуватися і почути дійсно точку зору, скажімо, не якихось конкретних людей, а багатьох. Міський голова Остра каже, що Борис Приходько постійно допомагає громаді. Він нам дуже допомагає в розвитку нашої громади. У минулому році було передбачені кошти 1,6 мільйона гривень на розвиток, на реконструкцію водогону по нашому населеному пункту, адже є проблематика в нас з водопостачанням. В цьому році також Борис Вікторович нам допоміг по програмі соціально-економічного розвитку. Виділено кошти згідно розпорядження Кабінету міністрів 1,4 мільйона на водогін. Також 1,4 мільйона на реконструкцію системи опалення для нашої центральної районної, для нашої центральної лікарні. Зі святом Остер привітав і голова Всеукраїнської асоціації громад Володимир Кучма. Здорово те, що ви сьогодні об'єдналися в Остерську громаду. Я радію з того, що я десь свою частку теж долю вклав для того, щоб відбулася Остерська громада. Шановні друзі, я бажаю Остерській громаді розвитку. Урочистості завершилися дискотекою «Просто неба» та святковим салютом.